Вітаю всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Ми продовжуємо обговорювати найбільш помітні, найбільш резонансні і актуальні теми, які були впродовж тижня, що минає. Ну, найпомітнішою і най, скажімо так, дискусійнішою з точки зору оцінки, з точки зору коментарів тема – це було щорічне послання президента до Верховної Ради. На прес-конференції президент дуже таких багато питань теж висвітлив своє бачення і гострих питань, і незручних питань. Але, скажу, от, як журналіст, да, приємно було, що принаймні були запитання відверті, да, до президента, і він не сказав, і навіть натяку не було, от, мовляв, чому там от такі запитання, такі, і про бізнес його йшлося, і про все таке інше. Президент відповідав на різні запитання, і, власне, це було дійсно цікаво. Обговоримо ситуацію внутрішньоекономічну, обговоримо ситуацію на Сході, геополітичну ситуацію. На тижні були два помітних візити. Принаймні, не знаю, зараз гість мені перед передачею сказав, що він не так давно, от буквально ось-ось був у Японії. Принаймні, візит прем'єр-міністра вперше взагалі в історії японського прем'єр-міністра Сіндзо Абе до України. Ну, це була подія, знаєте, ну, такі дипломатичні речі, вони не дуже в засобах масової інформації так жваво дискутуються, вони висвітлюються. Але так, як Японія ставиться до України, скільки виділяє їй грошей, і взагалі, яке ставлення всередині, в Японії, серед японців, я там був минулого року, я вам скажу, що, ну, Україна – це, знаєте, всі японці тільки за нас і бажають всього найкращого. Тобто тут є дійсно про що поговорити. Я із задоволенням вітаю гостя нашої програми і представляю його. Це Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Василю, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Я дещо не з послання президента хочу розпочати. На Сході активізувалася ситуація. Он, знову ж таки, одна з останніх інформацій, що вже бойовики дійшли до того, що вже обстріляли спостерігачів ОБСЄ. Взагалі гатять, творять таке, що, знаєте, логіці, ну, воно там давно вже логіці не піддається, але принаймні таке враження, що якісь такі, знаєте, вже або це агонія, як кажуть, да? І треба вже, ну роблять вже все, да? Таке, що пояснень немає. Або якийсь такий там, план В, да, чи там план Г, про який ми просто ще не знаємо. На вашу думку, що це? Насправді, я думаю, що є, певні, є певна переорієнтація. За деякими даними, головний редактор «Ехо Москви» Венедіктов сказав, що Пушиліна і Захарченка викликали до Москви. Знову ж таки, незрозуміло, які можуть бути подальші. І може бути, якби, зміна черговий раз фасаду. Так. Можливо, якісь інші лідери з'являться в цих всіх ЛДНРах і всьому іншому. Цілком можливо, знову ж таки, в залежності від зрозуміло позиції чиєї, Росії насамперед, наскільки вона відчуває в собі сили продовжувати цю агресію. Ми розуміємо, що специфіка, скажімо так, зовнішньої політики Росії, чи навіть, скажімо так, зовнішньополітичної поведінки. Так. От перед будь-яким важливим, скажімо, зовнішньополітичним заходом чи будь-яким іншим заходом в іншій країні, от росіяни мусять зробити якусь пакость. Так. Це якби можна... Це якби нелогічно, можна, правда? Перед... Я розумію, що можна це, якось якби, потім... незалежність вплива... позиції своєї, ага. Розумієте? От тут от перед посланням президента треба було поатакувати Мар'їнку, там перед зустрічю Великої Сімки... Щось ще саме, вткнути, так? Да? І постійно якби така от демонстрація того, що от ми такі настільки круті, самостійні, і от, але нас, знову ж таки, не люблять і не поважають. Були ж заяви чиїсь когось із росіян, не останніх, про те, що от дуже дивно, Канада є в Великій Сімці, а от Бразилії і самої Росії чомусь немає. Ну, так Росія була, не захотіла ж там бути, ну, через свою позицію, через, насамперед, політику стосовно України, вона фактично із Великої Вісімки, куди Росію взяли з великими авансами, от, вона знову ж таки повернулася до формату Великої Сімки, і Росії, очевидно, ну, якби,
піняти треба тільки на дзеркало. Зрозуміло. Тому, що, продовжимо зараз і про дзеркало, і про піняти. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотілося почути вашу думку. Запитання на міжнародну тематику. Як ви вважаєте, чи зможе, наприклад, Греція утримувати свою соціальну сферу не за рахунок дивідендів підприємств, а за рахунок виключно податків, враховуючи, що її державний борг складає 300 мільярдів євро? Дякую за відповідь. Дякуємо за запитання. Наш глядач не вперше. Цікаво, да, цікаво. Але Греція так от вона да, близька. Зненацька, прошу, очевидно. Да. Ні, ну теж православна культура. І, якби, прошу. Насправді, я думаю, що я не є фахівцем в зовнішньоекономічній проблематиці, але, ну, скажімо, можу ви сказати таку думку, що Греція навряд чи сама самостійно справиться із тими проблемами, які там виникли, і очевидно, без зовнішньої економічної допомоги навряд чи ці проблеми будуть вирішені. Так. Або через структуризацію управління, зміну законодавства пов'язано із оподаткуванням ведення бізнесу, і є ціла низка питань. Ми знаємо, що було сподівання на Росію, на Російську Федерацію. Так. Там, як то кажуть, не солоно сербавши, повернулись додому греки. Фактично, крім слів підтримки від Путіна, насправді нічого не отримали. Тому я думаю, що це якби є така тягар Євросоюзу, і, очевидно, Євросоюз буде вирішувати ці питання. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Сьогодні, знову ж таки, інформація, пан Полторак звільнив відповідального за забезпечення армії. От я коли читаю, я зразу розумію, що те, що там були проблеми з забезпеченням, це точно, але отакі от речі, які робляться, це, мабуть, же ж правильно. Маєте на увазі звільнення? Так. Да. Ну, очевидно, іншого в цій ситуації інших варіантів бути не може. От я перед ефіром прогулявся, така рідкісна можливість прогулятися центром, Майданом. Стоять оці напіввійськові автомобілі. Не хочу називати... Не треба, да, отут да. Вони біля метро, я бачу. Не хочу щодня називати, да, конкретно, так, але так. Тим не менше, якісь жалісливі, в мегафон чи гучномовець, заклики про те, що всі голі босі, перебуває добровольчий батальйон, перебуває там, хто знає, в якому стані, треба наша допомога, цигарки, кава, чай, щось там, ще якісь речі. При тому, що, як ми розуміємо, от питання добровольчих батальйонів вже ніби і вирішено на рівні держави і, власне, цих структур. З одного боку, ми бачимо от певні вже зловживання навіть через громадський сектор. Коли ми розуміємо, що все життя от є, скажімо так, є певне шахрайство. От є проблема, є шахрайство. І зрозуміло, що це є і в державі. Насправді, ми прекрасно розуміємо, що та система забезпечення, та система логістики, постачання, яка була, вона була не те, що далеко від ідеальної. Вона була, скажімо там, направлена на перерозподіл певних матеріальних цінностей, які залишалися ще від величезного господарства, частина цієї радянської армії, а потім української. Це все розпродувалось. Ніхто ж серйозно не займався забезпеченням, логістикою власне армії. А тим більше за умов бойових дій, про що я ніхто просто знаю ніколи... одне, що ці сухпайки і ще щось там, берці, там все що завгодно, десь з'являється на якихось ринках, да, то це точно неправильно. От хто б мені що б не розповідав би. Не може адресна, скажімо так, адресна продукція, грубо кажучи, якщо її так назвати, да, десь, вибачайте, на слові, на Петрівці там десь з'являтися. Не може.
Ну, але вона з'являється. Але вона з'являється. І очевидно, це є дуже велика проблема. Ну, я не робив би цього величезної трагедії. Насправді, армія – це відбиток суспільства. Суспільство є таке, суспільство, насамперед, державний апарат, він наскрізь просякнутий корупцією, корупційними зв'язками. Так, уже ж рік пройшов, уже ж треба якось... Ну, що ж, вже треба, правда? Ви подивіться, от ФІФА, так? От якби міжнародна серйозна організація. Так, тут ви на лопатки попали, дійсно. Наскільки ніби, так? Здавалось би. Тому говорити про Україну, де культивувались ці всі речі майже неприкрито. Тоді давайте не говорити. Верніше, або говорити якось, знаєте, дозовано. Або не кричати на всіх рогах, що ми там от такі всі білі там та й пухнасті. Давайте просто, якщо, ну, як то кажуть, знаєте, ну, неможливо це зробити зараз, от давайте вийдемо, ну, не ми з вами, а от ті от хлопці, да, вийдуть і людям скажуть, ми працюємо в цьому напрямку, але подолати корупцію впродовж, грубо кажучи, років там з 15, в нас нічого не вийде. Ну, знову ж таки, це не зовсім правильна установка. Установка мусить бути на певний позитив. Угу. Розумієте, з іншого боку. От зараз... Ні, я ж сказав, ми працюємо над цим, не те, що там сидимо, да, склавши руки, нічого не робимо. З іншого боку, можу погодитись з тими експертами, хто говорить, що зараз якби таки встановлюється режим охлократії в Україні, коли от за настроями натовпу от певні популістські речі, якби от хочуть всі, скажімо, там, щоб корупції не було. От, давайте говорити про те, що ми завтра обіцяти, порвемо. Да, вже ми зробили, або вже все зробимо. І насправді це таке виродження демократії, якої ще не було в нас, насправді, по великому рахунку. Але це також етап, який, очевидно, суспільство мало би пройти, тому що це такий популізм на гребені революційної хвилі, який є. 223-09-71 є в нас глядач, мені підказують. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Степанович, Київ. Пане Василю, репліка маленька. Ви згадали ФІФА. Ви знаєте, це ж не державна організація. Треба, пропоную більше про державу нам. І питання. От виступав президент. Він пояснював, чому. Тому що з нього часто одні кажуть, вводь срочно військовий стан. Інші кажуть, не треба нам ніякого військового стану. Ця полеміка вже йде, ну, півроку більше, напевно. Як ваша думка, аргументи? Він почав розказувати, ось чули, що от не хочу демократію обрізати, не хочу ставити там, буде те погано, те погано, те погано. Мені показалося дещо, ну, нелогічно. Як ваша думка? Спасибі. Прекрасне запитання. Стосовно ФІФА, це був лише приклад, і зрозуміло, що європейські і світові організації, вони якби мусять бути взірцем і в тому числі і стосовно корупції, стосовно введення військового стану. Я скажу одну просту річ. Насправді, для того, щоб ввести військовий стан, потрібні величезні ресурси, армійські насамперед. Оскільки, якщо військовий стан у всій країні, це, відповідно, військові комендатури, військові адміністрації, де це все потрібно, і введення комендантської години. І не просто декларувати це, а це треба дотримуватись цих всіх речей. Я переконаний, що для того, щоб ввести по всій країні військовий стан, в нас просто не вистачить ресурсів на даний момент. Потрібно буде додаткова мобілізація, потрібно буде додатково призов робити, збільшувати. І так тільки тоді ми могли б якісь, ну, більшу частину країни охопити військовим станом. Зрозуміло, якщо постане таке питання, не дай Бог, не хотілося б, звичайно, в результаті повномасштабної війни, то це треба буде робити в будь-якому як разі. Як думаєте, Путін піде на повномасштабну війну? Не, бо я, знаєте, я думаю, що висвітлюю він... тему, да, от ситуації на Сході, стільки, скільки вона є, стільки ми тут її висвітлюємо. От прочитаєш день, да, інформаційний, ну, полярні просто підходи, да. Все, він вже видохся, вже от ви сказали, да, про те, що забирає туди оцих от людей, да, цю публіку. Ну, це не обов'язково він згортає, ну, він, просто він може... Ми знаємо, так, без нього там нічого не буде, да. Якщо забирається, звичайно, значить... Він знає. Може бути просто ротація. Ну, може, так. Да. А хтось пише про те, що навпаки, це якби там
Розумієте, перед боєм, да, я от в цій студії вже не один раз сказав, що в країні ведеться проти країни ведеться інформаційна війна. І власне оці всі вкидання, скажімо, там якихось істеричних чи панічних речей, чи там псевдоаналітичних розкладок про те, що ось там прийшло два ешелони десь в Білгород чи в Ростов, ось це буде повномасштабне вторгнення і все таке інше. Зараз не вистачає. Ми тільки ретранслюємо. Ні, я не про вас кажу. Я розумію, а що ж про нас тут говорити? Я дивлюсь, наприклад, прізвище, да, там, генерал, там, майор, там, який в нас тут на передачах був там, да, не раз. Да. І він говорить, що війна ще буде тривати 2-3 роки. Да. Ну, я його бачив тут, да, я чув цю людину, я йому дивився в очі, так само, як вам. Ну, людина абсолютно, як кажуть, говорить правильні речі. Я таку людину, звичайно, цитую. Якщо там, я не буду прізвищ називати, він такий військовий експерт, як я в балеті шарю, да? І він говорить, що от, мовляв, Путін, ну, в мене враження, він міністра оборони, то не завжди бачить, да, України. А щоб розмірковувати над тим, що там сказав і думає Путін, то це точно він далекий від цього. То, звичайно, таку людину я цитувати не буду. Але я читаю інформацію і 50 на 50. Очевидно. Щодня. Щодня, звичайно. Щодня. І я думаю, що це одна із складових гібридної інформаційної війни, яка ведеться проти України. Постійно тримати... От згадайте, рік назад, там навіть квітень 14-го року, от тоді, коли дійсно було абсолютно незрозуміло, коли захопили Крим, коли пішли в Донбас, коли були заяви там день-два ми в Києві, коли ми прокидались серед ночі, дивилися стрічку новин, вранці так, звіряли. Було. Насправді, зараз людина звикає до всього. Зараз цей градус якби трохи впав, але постійними вкиданнями, постійними провокаціями стосовно там повномасштабної війни, заяви про те, що от я просто не можу розуміти, звідки в них ресурси для повномасштабної війни. В Мар'їнку полізли, відхватили, да? Відхопили. Тому що вони ж думали, і правильно стратегічно було зроблено, мені видається, як людині абсолютно не військовій, але як людині, яка збоку спостерігає за ситуацією. Да, Мінські угоди, правда? Давайте обидві сторони виконуємо. Ми виконуємо, вони ні. Відвели важке озброєння, а ми поліземо, да? А де ж вони ж там відвели? Підвели! Жару дали! Ну і все. А тепер вони думають, що ж з цим робити, і... І сидять собі спокійно. Насправді, ми повинні знову ж таки усвідомлювати. Так, звичайно, ми повинні усвідомити, що власне війна, яка зараз ведеться в цих районах Донбасу, Луганщина і Донеччина, це не є повномасштабна війна, це війна блокпостів, це війна певних позицій. Там є маса дір, маса різноманітних речей. Це нема суцільної, от як ми звикли, там окопна війна, суцільна. Повномасштабна, це знову ж таки, це зовсім інші речі. Тут і авіація, тут і танкові прориви, і інші неприємні речі. Це зовсім інші масштаби, зовсім інші відчуття. Тому для цього потрібні також ресурси. І не тільки однієї, скажімо, одного ешелону наступу, вони мусять бути їх щонайменше три, наскільки я розумію, і це має бути досить велике забезпечення. Зараз продовжуємо, пане Василю, є в нас глядач, прошу, будь ласка, говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ну, у мене запитання більш до попереднього вашого, до пана Чорновола. У мене таке питання. Ми говорили про Донецьк, про донецьких і ті, що виїхали, і ті, що залишились, і яке наше відношення людей. Так. Я проста громадянка, я жителька Києва. І ось у мене такий погляд. Дивіться, ті, що виїхали, вони 100% наші. Вони 100% наші. І в першу чергу потрібно допомагати їм. Так. Оці, що тут живуть і по ресторанах, донецькі, як ви кажете, так, вони забезпечені. А ті, які мало забезпечені, багатодітні сім'ї, їм треба будувати. І не в Донецьку, а тут. Так. Вони живуть. У Кіровограді, значить, Кіровограді. У Львові, значить, у Львові і в тому місці, де вони вже обоснували. Прекрасно. Ті, які виїхали в Росію, тут якби зрозуміло. А ті, які залишилися там, але душею вони наші, але просто виїхати не можуть, бо звикли, не хочуть помешкання свої кидати. От на вашу думку, от що тут робити? От в чому тут головна проблема? Хворі роди.
родичі, які не... Да, або родичі, ну, яких не можуть дуже багато залишити. Ситуація. Алло, ви з нами ще? Немає вже глядачки. Ми їм не допоможемо. А тепер дивіться, туди йдуть донецькі, російські гумконвої. Так. Туди ж йдуть гумконвої. Росія ж допомагає. Так. Допомагає, і ми це бачимо, і хай мають те, що мають від своєї Росії. А тепер дивіться, на що фейерверків, паради геїв, коли йде війна, чи то, чи що. Так. То це взагалі потрібно заборонити. Заборонити. І не, президент говорить, я християнин. Так от, як він християнин, то треба поступати так, як християнин. Зрозуміло, це цікавий момент. Давайте, пане Василю, ми цей момент з вами обговоримо, цей парад до сексуальних меншин. Президент відповів, ну, просто філігранно, як на мою думку. Він сказав, що він на цей парад, каже, не піде. Це, якби, в Європі доволі штука нормально сприймається. На... Я бачив в багатьох країнах різні ситуації. Бачив у Франції, бачив у Німеччині, бачив у Токіо. Ну, там, правда, були не японці, а люди, мабуть, студенти, бо там же їх багато, ви ж самі бачили. Да? В нас ситуація трохи інша. Раз. По-друге, ситуація війна. Да? Два. І зайвий раз десь збурювати іще ситуацію, зокрема в столиці, да? Не знаю, як ви прокоментуєте, мені видається, ну не знаю, ну не варто було би. От, тому, а ще, от, знаєте, одна справа там пройшли, ну, знову ж таки, в суспільство ставлення різне. А коли пишуть про те, що там бійки, да, або патріотично налаштовані люди, давай їх там розганяти. Що значить патріотично налаштовані? Це кліше і штамп. Ну, давайте, так, я зацитував так, як пишуть. Да? Я сам, ну, патріотично налаштований. Да? Всі ми за великим... Ну, ми ж з вами не розганяли нікого. Ні, ми то точно так. Не розганяли, хоча ми абсолютно патріотично з вами налаштовані. Люди, давайте так, люди, які проти цієї публіки налаштовані, вони давай там розганяти. Міліція, давай теж їх там тримати. Постраждало там 9 міліціонерів. Одному там штиркнули там сонну артерію чи куди там. Ну, знаєте, от я так читаю і думаю, от нам тільки ще цього от не вистачало. Може, я не правий, да? Щоб мене тут не звинуватили, що я там дуже... Ну, в мене свої ставлення до цього всього є, знаєте, в мене більш традиційні до цього всього підходи. Ну, от. Але ж ніхто там не лізе в те життя, як кажуть, да? Розумієте, ну, ми, от повинні, така ситуація, ми повинні бути терпимими. І я не знаю, ну, християнство завжди терпимість сповідувало, проповідувало. Це щодо християнства. Так. Стосовно того, чи мають ці люди право, чи не мають на проведення своїх заходів. Якщо у нас зараз немає обмежень демократичних, жодних, значить, ці люди мають право на проведення своїх заходів, так само, як інші люди мають право на проведення інших заходів. Те, що це всі ці речі штучно підігріваються, да. Я не впевнений, скажімо, там, в патріотизмі, от я чому вхопився за, ага, за патріотичне налаштовування. Так, да? Тому що насправді... Ми знаємо, наскільки гомофобні настрої є от в Російській Федерації, наскільки це в ранг державної політики, в ранг, там, скажімо, церковної політики. І в мене чомусь виникає таке відчуття, що тут, знову ж таки, не все чисто. Із цими от речами, із такими надуманими проектами, протестами проти цих парадів. Знаєте, це ламіться в відкритої двері. Насправді нічого там такого страшного якби не було, і цей захід, він не вартий взагалі уваги. Ну, я вам скажу, знаєте, рахунку. Оцей захід, він по згадуваності у засобах масової інформації, він так підігнав фактично звернення президента. Розумієте, от я вам скажу так. В чому ж думка? От я знову ж таки згадаю про гібридну війну, і критики про почали інформаційну, зразу, от вам така про інформаційну гейропа, війну. Ви туди зібралися. Власне. Да. І це все дуже гарно лягає ідеологами путінської пропаганди про те, що ось там
Європа, да. Ось там будуть змушувати всіх чоловіків жити один з одним і все таке інше. Це насправді така, ну я б сказав, топорна пропагандистська акція, але багато хто на це ведеться вона, з одного да, боку. Вона спрацьовує. В нашому суспільстві абсолютно з такими величезними сегментами і кластерами тоталітарними. Оскільки ми ж вийшли з тоталітарного суспільства, за чверть століття не так швидко перебудовується мораль і сприйняття світу тим, як люди абсолютно толерантно живуть у всьому світі, ставляться до з повагою до тих чи інших. Я не хочу далі цю тему обговорювати, бо я зараз було запитання. Ви абсолютно правильно. У мене настільки своє ставлення до цієї тематики, а я не можу в ефірі собі дозволити емоції, ну принаймні, ні, емоції я абсолютно можу собі дозволити, на такі делікатні теми не можу собі дозволити емоції, то я краще, знаєте, от до межі певної відчуваю, що доходить, да? Давайте все ж таки, бо в тому той професіоналізм мати оцю, знаєте, оцей ступор, да, цей гальмо, щоб не вихлипнути зараз те, що я як громадянин про це все думаю. 223 є, в нас глядач мені підказують, прошу, будь ласка, говоріть. Здравствуйте. Слухаємо вас уважно, прошу. Здравствуйте, алло. Добрый вечер. Да, извините, может быть, немножко не в попад вопрос, тяжело вам дозвониться, поэтому, ну, по теме, в общем. Да, прошу, прошу. Она сказала, что наш президент христианин, и он должен здесь... Вы знаете, для меня, как для украинца, слово христианин, мусульманин – это оскорбление. Почему оскорбление? Я считаю, что украинец... Это человек, у нас не было этой веры. Это не наше. Это из Израиля пришло. Могу быстренько привести пример. Тот самый праздник Пасха. Это Песах, так называемый. Значит, убиты были младенцы в этот праздник. И мы, украинцы, празднуем. Никакого отношения мы к этому христианскому празднику не имеем. Ни к мусульманскому. Мы, украинцы, мы отдельно, совершенно другие люди. Мы не должны в это все верить. Вот в этом мы должны отличаться. То есть для того, чтобы понять, кто мы такие, нам надо какую-то особенность нашу выделить. Понимаете? Значит, ну это такой путанный вопрос. Да, это вы правы, это надто дискуссийная штука, да. Прошу, да. Может у вас запитание есть больше? Вопрос, так, один так. Быстрый вопрос. Прошу. Значит, какое право президент имел, значит, сделать выходным днем рабочий день, под прикрывшись христианским праздником. Це ви про який день говорите? Сейчас, Святого Духа. Это после Троицы. После Троицы. Да, вибачте, після, я не знаю, ми тут сандалимо і в вихідні, і в будні, розумієте? Мені настільки, відверто кажучи, я знаєте, в мене настільки компиляція вихідних і робочих, що я тут навіть не вловив, як кажуть, суть питання. Може ви... Ні, може, ну, у вас вихідних більше, да, то да, ви якось да, дайте да, пояснення, прошу. Ну, по-перше, я хочу сказати, що це була думка окрема. Я, ну, якби, коментувати думку не буду, просто, очевидно, вона цікава. От. А стосовно свята за законодавством України, тут президент, до речі, не має жодного стосунку. Абсолютно. Є закон України, який гласить про те, що якщо те чи інше свято припадає на вихідний день, то наступний робочий, да, є вихідний. Тому я не впевнений, чи треба звинувачувати цьому президенту. Ну, да. Розумієте, у нас якби президент скоро буде там, ну, за те, що не буде гарячої за води, погоду, да, за погодою і все таке. 223-09-71, будь ласка, долучайтесь. Всі усміхаються, дійсно. Тема, ми не сміємося над вами, наш шановний глядач. Просто вона дійсно специфічна. І так воно, в принципі, за законом є. Якщо свято на вихідний, то наступний робочий після цих вихідних це вихідний. Так воно було. І так воно є. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Як вам призначення пана Саакашвілі? Як думаєте, Донецький регіон – специфічний регіон, Донеччина. І Одеський, там оці порти. Перепрошую, по мене вже Схід і Донецьк. Одеський. Порти, взагалі ситуація, ну, вона специфічна. Людина, яка очолювала Грузію, яка дійсно, ну, зробила ривки такі, про які, ну, ще сьогодні і говорять, і ще й будуть говорити. От в цьому окремо взятому регіоні України вдасться, як ви вважаєте?
Якщо будуть, якщо ніхто не буде заважати з Києва, я думаю, що вдасться. В Одесі будуть заважати, тому що там якби є свої групи, свої інтереси, і зрозуміло, що це буде досить жорстко. Саме призначення, воно, як на мене, воно досить позитивне і суперове. Це такий собі невеличкий привіт лідеру сусідньої держави. От, ну, власне, Михайло, невеличкий привіт, правда? Саакашвілі – це як червона ганчірка для певних тварин. От, і я думаю, що це така асиметрична відповідь на деякі речі. Так. Це з одного боку. З іншого боку, якщо Саакашвілі дійсно включить весь свій потенціал і бажання, я думаю, що він включить, оскільки йому... А в нього стиль такий, він по-іншому не навіть буде. Навіть не стільки стиль, ви ж розумієте, в нього є проблеми на батьківщині. Його до певної міри, скажімо так... через побудовану демократію, от, власне, через демократичні механізми його усунули, він захоче реабілітуватися через Україну. Так. І я думаю, що це буде цікавий експеримент. І якщо от в Києві залишиться політична воля не заважати, то ми побачимо, побачимо швидко результати. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий день. Добрый. Ну, если можно, я быстренько, ну, по поводу того, что очень коснулось меня этот разговор, ну, насчет того, что нации, христиане, ну, просто украинцы – это нация. То есть тут вообще христиане тут ни при чем. Есть поляки – это нация, есть евреи – это нация. И мне удивительно, как такой немолодой по голосу человек, он как-то нацию перепутал с вероисповеданием. Так. Вот. А христиане, мы, потому что мы признали нашего Бога Иисуса Христа. Вот Христос, а мы его как бы народ, христиане. Вот в этом отличается. И, ну, каждый народ вправе выбирать. И мне очень хочется сказать то, для чего я позвонила. Если бы наш народ не отошел или хотя бы держался сейчас за закон Божий, там в законе все хорошо написано. И как к президенту относиться, и насчет того, что не убей, и насчет того, что не укради, и насчет молодежи, и насчет родителей. Вы знаете, мы бы жили бы в это же время, но совсем по-другому, совсем в другой стране. И человек, который живет одну жизнь только, проживает 60-70 лет, он бы не тратил вот эту жизнь, как действительно, что евреи ходили вокруг горы 40 лет, пока их сердца не исправили. А мы бы жили совсем по-другому. Прекрасна, вот прекрасна теза, вы знаете, прекрасна теза. Єдине, що, в чому проблема, зараз ви скажете, є дві речі в нашому житті, які псують всі заповіді, які псують все... Як то кажуть, знаєте, людське в людині, ну, в кого псують менше, в кого більше, але вони заточені на те, щоб оці всі благі і наміри, і постулати оці абсолютно, як то кажуть, гуманні, вони заточені на те, щоб їх псувати. Дві речі – це гроші і влада. А без цього життя наше, ну, не обходиться, розумієте? Гроші і влада. Спрага грошей і спрага влади. От коли влада і гроші, всі ці речі, про які ви говорите, вони відходять так, що про них просто забувають. Прошу. Ну, я тут не зовсім погоджуюсь з вами. Прошу, це так. Не тільки наше, якби, скільки грошей... Нашого я маю на увазі, нашого, так. Гроші і влада, вони існують уже досить давно, скільки ми пам'ятаємо себе. А от, тому, насправді, тут питання все ж таки традицій. В Україні, якщо говорити про християнські традиції, вони є досить міцні, і ці 70 років атеїзму, безбожництва, вони якби все ж таки не випали всі, скажімо, християнські цінності, вони завжди були присутні в українців. Стосовно грошей і влади, насправді зараз ми переживаємо просто такий період, він вже до певної міри пройшов період первісного накопичення капіталу. Ну, нормальні країни, вони якби один раз його переживають. Ми переживали там, скажімо, в 19 столітті, а потім ще й наприкінці 20-го. На жаль,
ми мусимо пройти цей етап. І дуже важливо, якраз я не хочу там якісь займатися апологетикою, але тим не менше, от ця ідея деолігархізації, яка зараз є такою на слуху, і важливо, вона якраз покликана обмежити вплив грошей на владу, вплив бізнесу на владу. Через... Хотілося побачити, як воно буде все на практиці. Дуже абсолютно прогресивна ідея. Просто, знаєте, 24 роки ми бачили навпаки, отак от, да, зрощування. Mm-hmm. Зараз, якщо це отак от розірветься, то, ви знаєте, я тільки буду радіти, я не знаю, як ви. Очевидно, от. Це позитивно. Так. Послухаємо глядача, в нас є глядач. Прошу, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас уважно, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання. 90% наверное, времени вот в эфире всегда звучит президент туда поехал, президент те зробив, не те зробив. Так я не пойму, яка в нас республіка, президентська чи парламентська президентська. Я сию 1-2% якась в ефірі відповідальність несе, а все президент, президент. От розтлумачте мені. Ну, в нас усі звучать, навіть деякі депутати пофамільно, як кажуть. Але, ну, не знаю, прошу, будь ласка, ваша позиція, ваш погляд. Ну, насправді, у нас є, ну, з певними умовностями, парламентсько-президентська республіка. Ми, власне, чому такі, скажімо, така увага до президента? Занадто високий кредит довіри був виданий президенту рік тому, трошки більше року тому. Президент взяв на себе відповідальність з одного боку за існуючими повноваженнями, і він заявив про те, що він не буде здійснювати якихось кроків, які б, скажімо, там збільшували його повноваження. Власне, чому якби на слуху? Ну, мені здається, що якраз через парламентську фракцію, через політичну силу, яка прийшла до парламенту, створились такі досить сприятливі умови для, скажімо, підтримки і парламентської гілкою влади діяльності президента. Угу. Власне, от фокус уваги суспільства на президентові. Так уже сталося. По-перше, влада до певної міри, вона, звичайно, виписана в певних формулах, формальних речах, статтях Конституції, законах. Але з іншого боку, є ще такі, якби, речі вольові. Владу все-таки беруть. Навіть якщо, ну, скажімо, заявляють про те чи інше бажання, про ту чи іншу спроможність. І дуже важливо, от, його важко передати, це, ну, скажімо, певне неформальне ставлення, неформальне ставлення до тих чи інших проблем, до вирішення цих проблем. І в даному разі от через політичну волю, яка демонструється там, до реформ, до євроінтеграції, боротьба з корупцією, деолігархізація, інші речі, власне, війна на Сході. Очевидно, от через те, що президент знаходиться в фокусі всіх цих подій. А президент чому ще знаходиться в фокусі? Бо він один, да? Якщо взяти уряд, да, є прем'єр, але там до двадцятки міністрів можна все одно якось, знаєте, грати. Да? Парламент – це взагалі 423 депутати, там можна як завгодно грати, а президент, він же не буде. Ну, якщо прем'єр може гіпотетично сказати, от міністерство таке, то президент же не скаже, от голова адміністрації, там щось там десь. Це його служба, це його вертикаль. Крім того, я ще хотів закінчити. Є досить такий потужний запит в суспільстві. Mm-hmm. Все ж таки на те, щоб персоніфікувати відповідальність. От, власне, дуже важливо. Ну, да, от депутатів багато. Механізму впливу, немає. Крім один раз на вибори прийти, так, немає. Зв'язку з депутатом, от такого реального, ну, який там на початках був при мажоритарній системі, також немає. На прем'єра так. І на уряд
взагалі жодних впливів і зв'язку немає. Ну, через опосередковано, ну, через парламент. Так, а як через парламент, якщо з парламентом немає достатнього зв'язку, то уявіть, через, який зв'язок через тоді... Через вибори, очевидно. Зараз через місцеві, оскільки там певні акценти зміщуються, от, децентралізація, перерозподіл ресурсів, виходять на передній план вибори місцеві, і очевидно багато хто і в регіонах задумався над тим, що це є досить... У нас дуже мало часу. Як вважаєте, якщо ця норма все ж таки буде зафіксована, що депутати встигнуть це якось законодавчо оформити, відкриті списки, вони приживуться в Україні? Бо я щось... Ні, я розумію, як це має виглядати, але... Чи буде так, ну, дивіться, якщо в Україні прижилась така, ну, недолуга система з закритими списками, то чому не приживуться відкриті списки, які є більш демократичні, вони більш, скажімо, виражають волю виборця, а не волю людини, яка контролює ту чи іншу оргструктуру, яка називається в нас чомусь в Україні політичною партією. Чи можуть на місцеві вибори піти і перемогти, ну, якісь сили опозиційні, да? Ну, як називають, там, реванш там може бути чи не бути, да? Або відверто радикальні, з огляду на те, що в країні, ну, все непросто. Насправді, в такі часи в будь-якій країні радикали завжди, я не хочу там персифікувати з тої чи іншої партії. Ні, ми це так назвали партію. Да, ми радикальні сили так, говоримо, радикальні їх там сили, багато. Да. В них є шанси, звичайно. Так. Оскільки, от, пам'ятаєте, як казав, хто там, Шариков казав, все взяти і поділіть. От взяти і поділіть, і якби, розумієте, прості рецепти, вони не вимагають складних пояснень. От зробити так, а як це зробити? Наскільки це зачіпає якісь глибинні да, процеси? Між ким поділіть, то вже це деталі, я кажу, правда? На це вже відповіді ніхто не вимагає. Принаймні, для того, щоб отримати голоси на виборах, можна це. І це, насправді, це негативні речі, але оцей досвід, це така буде прививка від популізму. Оскільки чимало політичних сил прийшло, ну, приходило і зараз прийшло до парламенту, є присутні, які виключно на популізмі працюють. Ну, я думаю, що суспільство все ж таки розбереться цього разу. Якщо не цього разу, то тоді коли? Да? Наступного. Демократія краще раніше, це процедура. Але краще раніше, погодьтесь, правда? Звичайно. Я дякую вам за цікаву бесіду, дякую за активність всім нашим глядачам. Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем передачі «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дико. Зараз пауза, в нас буде підсумковий випуск новин. Після нього ми зустрічаємося в цій студії і продовжимо обговорювати наше з вами життя-буття. Будьте з нами, не залишайте нас, не перемикайтесь, дочекайтеся, і ми побачимося.